Влади є інші мотиви. Їм сьогодні важливо урвати там мільярд, два, три, п'ять, скільки вдасться для того, щоб бути готовим сховати все це в офшорах і потім використати на свої цілі, які у них відомі. Вони їх ховаючи там, потім оприлюднять як свої власні гроші, і це не вперше. Розмови про те, що ці борги зробила Юлія Володимирівна, вчора були повністю розвінчені. Було показано, яку кількість боргів дійсно було запозичено в період роботи Юлії Володимирівни, і через який час вони були повернуті до останньої копійки. А це вже надбання іншої влади, і в тому числі в основному останньої, яка хапає величезні кредити. Таким чином мотиви в нас різні. Тепер щодо Києва, два слова, буквально коротко. Скажу вам, що для нас газ – це дуже важливе питання, тому що споживання газу, по даним «Київгазу», в минулому році склало приблизно по об'ємам 1 230 000 кубічних метрів. Підняття цієї ціни моментально на четверть фактично додає вартість газу, потім піде електрика, і це вже задекларовано, ревою піде все інше, тому що газ це буде базовий. Ви знаєте, що відсутність гарячої води в місті Києві також викликана була цим обстановом. І чому це робить київська міська влада? А ви ж пам'ятаєте, коли у Відень поїхало всього двоє людей на переговори з Фірташем? Фірташ, щоб ви розуміли, це той бізнесмен, який оперував і оперує сьогодні всім газовим господарством, в тому числі і в нас в Україні. Поїхавши до Фірташа, вони домовились, хто буде президентом, хто буде мером міста Києва. І потім Фірташ задекларував, що ми свої вопроси рішили. Президентом став Порошенко, мером Києва став Кличко. І от сьогодні це другий акт цієї дії. Фірташа, правда, там щось спробують екстрадувати в Штати, але поки що він впливає на ці процеси. І тому Порошенко повністю має зацікавленість в тому, щоб змінити цю ситуацію на користь Фірташа і свого бізнесу. Недавно він відтяпав, як кажуть, під Полтавою дуже цікаве родовище газу, його бізнес там вкручений. Тому списувати це на громадян, чи на Гройсмана, чи на попередників – це все блеф. В основі цієї афери з газом є президент України Петро Порошенко.